Під час брифінгу журналістам розповіли, що повітряні сили Збройних сил України були створені у 2004 році шляхом об'єднання військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони України. Головною метою створення цього виду Збройних сил було визначено підвищення рівня ефективності виконання завдань, притаманних як військово-повітряним силам, так і військам протиповітряної оборони. Повітряні сили Збройних сил України охороняють повітряний простір держави. Вони призначені для здійснення ураження з повітря об'єктів противника, авіаційної підтримки своїх військ, висадки повітряних десантів, повітряного перевезення військ і матеріальних засобів та ведення повітряної розвідки. Сьогодні перед особовим складом повітряного командування «Південь» стоять серйозні завдання з охорони південних рубежів нашої держави, зокрема і на Приморському напрямку, охорони державного кордону, взаємодії з іншими видами Збройних сил України. Також особовий склад повітряного командування «Південь» виконує завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Командир повітряного командування «Південь» генерал-лейтенант Павло Зуєв розповів присутнім, що повітряні сили, як і інші види Збройних сил України, під час участі в антитерористичній операції понесли бойові втрати. Він з сумом згадав тих членів екіпажів, які загинули під час виконання службових обов'язків. Військовий льотчик першого класу Костянтин Могилко ціною власного життя врятував мешканців Слов'янська від страшної трагедії. Командир екіпажа Костянтин Могилко завдяки своєї особистої життя відвів палаючий літак за населені пункти і таким чином спас багатьох мирних жителів населеного пункту. За це він нагороджений найвищою нагородою України – Герой України. В кімнаті бойової слави військового з'єднання часто проводяться зустрічі поколінь. Тут ветерани повітряного командування «Південь» діляться своїм безцінним досвідом з одеською молоддю. Тут проходять зустрічі сьогодні з молоддю на цих от подвигах, на цій історії. Сьогодні виховується молоде покоління. Це ті хлопці, ці дівчата, які сьогодні теж виконують завдання попліч з військовослужбовцями і на сході України. В якості волонтерів, в якості військових, в якості медиків вони працюють і прикладають свої зусилля до перемоги. Технічне оснащення повітряного командування «Південь» ґрунтується на модернізації. Нових літаків поки не очікується, але добре відремонтувати наявні – можливість є. Сьогодні керівництво держави приділяє багато уваги Збройним силам. І ото фінансування, яке, до речі, воно коригується на протязі року, і більше виділяється і коштів на Збройні сили України, вони дають змогу дійсно сьогодні, якщо не закупати нові літаки, то проводити глибоку модернізацію існуючих. Командир повітряного командування «Південь» розповів і про співпрацю з військово-морськими силами та Південним оперативним командуванням сухопутних військ, територіальне базування яких дозволяє проводити спільні маневри та тренування. Місто Одеса, взагалі, на унікальне місце в силу того, що традиційно в цьому місці дислокуються три види Збройних сил України. Це і повітряні сили, сухопутні війська і воєнно-морські сили. І, звичайно, не взаємодіяти ми просто не можемо завдяки тому, що територіально і ті задачі, які виконуємо, ми виконуємо спільно. Під час виконання походів кораблів воєнно-морських сил ми здійснюємо, звичайно, винищення лісів прикриття. Коли виконують завдання оперативного командування «Південь» в зоні відповідальності, звичайно, ми спільно з ними виконуємо завдання щодо прикриття з повітря військ оперативного командування. На завершення брифінгу командир повітряного командування «Південь» Павло Зуєв привітав особовий склад та ветеранів командування з Днем повітряних сил України, подякував за службу і побажав миру, добра та благополуччя.